Про те, що молодик везе із собою цілий арсенал, правоохоронці кажуть, знали заздалегідь. О 2-й годині дня на залізничному вокзалі його вже чекали. Чоловіка затримали буквально зі зброєю у руках. При перевірці речей, які були при ньому, там були виявлені два ручних протитанкові гранатомети РПГ-26, 4 гранати РГД-5, 35 патронів, 9 міліметрів. І це був лише початок. Перевіряючи житло, яке чоловік винаймав у Хмельницькому, правоохоронців полювали. Ще 180 патронів 7,62 міліметри, 156 патронів 5,45 міліметрів, і також одна граната РГД-5 і одна граната Ф-1. І два штик-ножі до автомата Калашникова. Усе, що мав, військовий хотів розпродати, кажуть правоохоронці. Незаконну оборудку мав прокрутити в іншій області. Він сам мешканець іншого регіону нашої держави, перебував у відпустку на вчорашній день. І мав намір цю зброю збути в іншому регіоні нашої держави. Завершити почати гореумільцю не вдасться. Наразі він в ізоляторі тимчасового тримання. На завтра призначено суд, котрий визначить міру запобіжного заходу. Чоловіку інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Частина перша цієї статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років. Оксана Чушкіна, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.